В його тіктоці понад 2000 підписників. І їм він показує, як поміж залишків ворожих ракет працює на тракторі в полі. Двадцятитрирічний Данило Кульов – машиніст-тракторист. Згадує, вести відеоблог почав з перших днів повномасштабної війни, коли вийшов обробляти землі під ворожими обстрілами. Ну, напевно, перше, яке було популярним, це було відео про збирання врожаю. Ну, це був не день, це був, в принципі, цілий місяць. І знімав роботу, моменти, там, де були якісь прильоти, ракети. Хлопець зізнається, не мав на меті ставати блогером та розкручувати акаунт. Відео знімав, монтував та публікував просто як хобі. Та одне з них особливо привернуло увагу аудиторії. Одні палять, а другі висипають. Пшениця наша плаче на землі, живими українців добивають і те зерно, що зібрано в огні. Бачу прильоти по тому полю, де ми працювали. Воно починає горіти. Вже, вроді, затихло все. Я ще з одним трактористом, ми зриваємося з водою, з бороною, дискувати, ну, обдисковувати і гасити ту пожежу ж. Приїжджаємо туди, поки ми там гасили пожежу, сюди прилетіло, там згоріло гектар 5, тут 30. І в таких умовах Данило працює від самого початку повномасштабної війни. Каже, бачив на своїй робочій території чимало видів ворожих ракет та снарядів, але FPV-дрони вважає найбільш небезпечними. Дуже заважають працювати. Осколки, які ріжуть колеса, залишки ракет, які стирчать землі. В тому році на цій же ж машині наїхав на хвіст ракети, прорізав колесо. Поля обстрілюються часто. Дуже багато ям. Ну, на цих тут поодаль не так багато, але є і свіжі, і старі. На цього прильот прошлогодній ще осінній. Хлопець працює не сам. Каже, поки він у полі, на околицях стоять керуючі, які по рації сповіщають про загрозу обстрілу, аби той встиг втекти. Серед них і батько Данила Олександр. Чоловік каже, робить все, аби його син працював з найменшим ризиком для життя. Звичайно, я переживаю, звичайно, я переймаюся. Кожен день думаєш, як краще, де стати, звідки, не дай Боже, залетіть, може, та клята машина, які сюди долітають, на жаль. Але, ну що можна робити? Треба працювати. Ну, якщо не ми, то хто? Попри щоденний ризик, Данило разом з батьком продовжують виходити в поле. Нині обробляють понад 3000 гектарів озимої пшениці, ріпака та соняха і готуються збирати врожай. Данило каже, працювати в часи повномасштабного вторгнення страшно. Проте коментарі від підписників з тіктоку надають сил. В основному писали там, дякуємо за вашу працю. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.